зараз в Верховній Раді в другій половині дня будуть голосуватися три законопроекти, які стосуються прийняття бюджету країни на 2017 рік. Один закон 5130 нарешті розвіяв всі питання країни про мінімальну заробітну плату 3200 гривень. І мені дуже шкода, ми всі сподівалися, що дійсно мінімальна заробітна плата буде 3200. Але закон, який зараз Гройсман, уряд внесли до Верховної Ради, говорить про те, що для бюджетної сфери заробітна плата мінімальна 3200 – це обман. Тому що закон, який внесли, передбачає, що для обрахунку всіх заробітних плат різних категорій працівників в бюджетній сфері, на жаль, розраховувати мінімальну заробітну плату будуть на рівні 1600 гривень, а потім по всій тарифній сітці від 1600 гривень будуть нараховувати всі, без виключення, заробітні плати лікарям, вчителям, всім. Крім того, вони для тих людей, які дійсно отримують менше, ніж 3200, вони піднімуть до 3200 в штучному ручному режимі. Але це не мінімальна заробітна плата. І вони також цим законом передбачають, що раніше мінімальна заробітна плата не включала премій, доплат для вчителів, лікарів, будь-яких інших нарахувань на заробітну плату. А зараз вони цим законом включають в мінімальну заробітну плату всі доплати, всі премії, всі заробітні додаткові плати за переробку часу. Тобто насправді 3200 – це не мінімальна заробітна плата. Але в той же час, якщо використають 3200 для ручного підйому для деяких категорій низькокваліфікованих працівників, щоб дотягнути до 3200, то далі вже, наприклад, розбіжності між висококваліфікованими працівниками в бюджетній сфері і низькокваліфікованими будуть дуже маленькими. Якщо ми візьмемо, наприклад, школу, то прибиральниця буде отримувати з доплатами, з усім на світі, але без зняття податків 3200, а, наприклад, директор школи буде отримувати 3500. Тобто, реально, мінімальна заробітна плата, яку вони якби-то декларують 3200, не буде 3200, а буде 1600, а всі інші заробітні плати будуть відраховуватися по тарифній сітці від 1600. Мені дуже шкода, що так сталося. Ми будемо сьогодні наполягати в Верховній Раді, що якщо вони сказали про мінімальну заробітну плату 3200, то вона мусить бути саме 3200 для всіх, мінімальна, а потім від 3200 відраховуватися для висококваліфікованих працівників. Сьогодні, на жаль, так як ми побачили закон, це обман. Другий законопроект, який передбачає, це ж теж для бюджету, він передбачає інші речі. Це, по суті, децентралізацію заміщують централізацією. І наступним законом, 5131, вони перед прийняттям бюджету скидають на села, селища і міста велику кількість видатків, таких як, наприклад, на комунальні платежі для бюджетної сфери, інші соціальні платежі, але грошей під це не дають. І виходить, що місцеві бюджети, села, селища і міста районного підпорядкування будуть з дефіцитом приблизно в 20 мільярдів гривень. А третій законопроект, який вони хочуть прийняти під бюджет, це збільшення податків для малого і середнього підприємництва. Чи можна на такій основі приймати бюджет? Безумовно, ні. І зараз нам дуже сумно і соромно, що ця Верховна Рада, цей уряд, просто маніпулюють цифрами бюджету і залишають пенсії людям, по суті, на тому ж рівні, в якому, яким вони були в попередньому році. Вони залишають середню заробітну плату майже для багатьох неіндексованою. І цей бюджет – це продовження бюджету бідності. От що дуже шкода і дуже боляче. Фракція «Батьківщина» не буде голосувати за ці закони, які підвищують податки і які реально вводять обман з мінімальною заробітною платою в 3200 гривень. І ми не будемо голосувати за цей бюджет, тому що він є бюджетом корупції і бюджетом бідності. Ми запропонували уряду, президенту багато систематизованих, правильних пропозицій, які давали би можливість, якщо була політична воля у президента і у прем'єр-міністра, прийняти зовсім інший бюджет. І ключ до іншого бюджету – це наші два законопроекти про припинення
спілкування з офшорними зонами, при припиненні торгівлі з офшорними зонами. Ці два законопроекти дадуть можливість для бюджету, якщо їх прийняти, вже в цьому році отримати додатково 67 мільярдів гривень, що дає можливість проіндексувати пенсії і заробітні плати. Ми також категорично проти того, щоб скасовувати пільгову систему оподаткування для аграрних підприємств, для фермерських господарств. І ми запропонували, як правильно оподатковувати сьогодні середній і малий бізнес в аграрному секторі. Ми категорично проти того, щоб залишати, по суті, конфіскацію частини пенсії, 15% пенсії працюючих пенсіонерів. Я можу сказати, що цей бюджет на фоні тотальної масштабної корупції в вищих ешелонах влади є просто знущанням і наругою для країни. Але я хочу підкреслити, що залишається шанс у України, якщо ми цю владу як-небудь усунемо від прийняття бюджету, прийняти зовсім інший бюджет на новій податковій основі, без офшорних зон, із реальною індексацією пенсії заробітних плат, з реальною віддачею фінансових ресурсів в місцеві бюджети. І такий варіант підходу має право на життя, але його не розглядають, тому що сьогодні всі гроші, які є у держави і які заплачені людьми, на жаль, зосереджуються в центральному бюджеті і потім є основою для корупції. Так країна довго жити не зможе. І тому нам всім українцям треба думати, як негайно виводити країну з кризи і як зробити так, щоб вище корумповане керівництво держави нам в цьому не заважало.